І цієї години в ефірі Радіо НВ зі мною буде співведуча, полковник запасу Оксана Гаврилюк. Я тебе вітаю. Доброго дня. Доброго дня. А я хочу представити сьогоднішнього нашого гостя. Це Олександр Погребицький, 29 років йому, пройшов шлях від волонтера до десантника. Служив в другому батальйоні легендарної 95-ї десантної бригади. В цьому ж підрозділі проходили його службу і батько, і дядько його. Він інженер за освітою і скажу також і за образом мислення. А зараз Олександр. Олександр займається контролем будівництва казарми гуртожитків, які будує міністерство оборони відповідно до державної програми. Скажу, що безкомпромісність Погребуського – це гарантія якості, оперативності та відсутності корупційної складової в цьому будівництві. Сьогодні Олександр також удосконалює свої знання на курсах, які започатковані проектним офісом зі створення міністерства в справах ветеранів, які називаються від фронту до міністерства. Пане Олександре, я вас вітаю. Доброго дня. Доброго дня. Давайте почнемо спочатку. Як для вас розпочалася війна? Тобто, коли ви зрозуміли, що в країні йде війна? Це почалось подій в Криму, коли в засобах масової інформації почала, ми почали бачити і отримувати інформацію про події в Криму, про те, що там зелені чоловічки з'явились, почали блокувати органи державної влади і таке інше, коли. Вже це ми побачили з екрану, там, телевізорів, чи ноутбуків, чи е, комп'ютера, то ми вже з сім'єю, я маю на увазі ми, це мі, якби чоловіча частина моєї сім'ї, да, почали розуміти, що починається війна. Ну, першим пішов служити, знаю, тато, і дядько, розкажи цю історію. Так, це було якраз в той час, коли почали вже. Е, З'являтися розмови про першу хвилю мобілізації, взагалі про мобілізацію. Ми вже зібрались тоді, я пам'ятаю, втрьох, і якби вирішили, що при перших же при першої звістки про те що з військомату, про те, що треба йти, ну якби чоловіча частина сім'ї піде. а скільки татові років було, і дядько, на той час? Тато мій 67-го року, а дядько 60, на 5 років якби молодший, 72-го. 72 так. так, що вирішили тоді? Хто першим піде? Вирішили, що першими йдуть батько і дядько. Я рвався, вони сказали: ні, оскільки нас троє, то хтось один має залишитись в тилу. І якби я погодився їх більше, вони якби мудріші, да? вони старші принаймні. Да, за замовчуванням. Ну, все одно я ще думав піти в якийсь добровольчий батальйон, але згодом, коли вже почала з'являтись з'являтися перша інформація з приводу того, що там не вистачає, чогось там їжі, води. Уніформи, екіпювання, аптечок і такі, такого іншого на фронті, то якби, ми вирішили знову ж таки втрьох, що я б краще допомагав би цим, знаходячись тут. І як, власне, розпочалося ваше волонтерство? А волонтерство розпочалося. Це був дзвінок з шпиталю військового Харкова про те, що мій батько і дядько зараз знаходяться там. І, і все, якби. У них там когось контузія, у когось поранення, ніяких деталей ніхто мені не сказав, і, і все, трубку поклали. Я вже дзвонив, ніхто слухавку не брав, і ну, почались вже там розумієте, Починаєш там собі на, накручувати, що там може бути. Я ще навіть не знав, що таке контузія, яка вона буває. Це там. якого року рік? Це, це в нас липень місяць чотирнадцятого року. Я зібрав, ну якби почав дивитись, там, коли найближчі білети є на поїзд до Харкова. Там мої колеги по роботі. Там вже швидко зібрали якісь гроші для того, щоб там допомогти, бо невідомо, треба ліки купувати. Не треба. Ви ж пам'ятаєте ту ситуацію. Взагалі нічого не відомо було: хто, де, як, чи вистачає, чи не вистачає. Слухай, а, що... а де ти на той час працював? Я одному, працю... працював інженером геодезистом в частній компанії. Приватні компанії. Так. Угу. І я, ну, там, люди мені колеги зібрали гроші, дали гроші, я на наступний. День поїхав, ну, вже був в Харкові ранком, м, якби вночі, ночним поїздом. Поїхав. Приїхав зранку. В мене була проблема потрапити взагалі на територію шпиталю. Там, там були якісь свої особливі умови. Проходу, тільки військові. там... Військовий об'єкт. Ну, да, військова частина, тому військова частина і м, мені там з Криками, скандалами вдалося потрапити всередину. Коли я вже зайшов в палату, побачив батька, що він нормальний, цілий, адекватний, але там слухом проблеми, голова болить і таке інше. Дядько теж зайшов в палату. У нього поранення ноги, кульове було. Теж нормально, живий, здоровий. Слава Богу. Ну, там друге питання: що необхідно, що треба. Я почув, що все, що треба, необхідне все є. ну, З точки зору лікування, там ліки, там, якісь ще там, речі. Я вже коли заспокоївся, там, ми спокійно почали розмовляти. І я задав питання своєму батьку, кажу: ви ж, напевно, не одні з цього бою там, поранення маєте. І тут зупинилось. Він каже, так. Я кажу: а ти можеш провести мене до хлопців, які, може, в них це я так приїхав там оперативно, когось там родичі не можуть. Приїхати. І він мене завів в палату поряд, і в тій палаті лежав, знаходився Влад Кузнєцов, Хто дивиться і слідкує за інвікцією, Invictus Invictus Games, Games, да, yeah. той знає. Він з першого батальйону, і я побачив влада та, з культю на правій руці, і такі засмучені скляні очі з нерозумінням, що далі, ось це перше, що я так побачив. І більше нічого навколо цього чоловіка не було, ні речей, ні одягу, нічого. Взагалі, я тоді запитав влад, що тобі потрібно, що необхідно. І те, що я почув від влади, воно якось загалом перевернуло мою свідомість і моє життя. в стало. Що він сказав? Він сказав: якщо можна. І є гроші, купи мені, будь ласка, прапор України, якщо вистачить, то резинові тапочки. І все. Якби я просто замерз на місці, і я зрозумів, що це просто, ну, це інші люди з іншою свідомістю, що в нас якби якісь злами, де в країні якась ситуація, яка нестандартна, до яких ми не звикли. Да? І До якої ми не готові. Не готові, так. Да. І От ті гроші, що в мене були, я позвонив друзям. У мене такий є друг Павло в Харкові. Він мені розказав, пояснив, де в Харкові можна що купити, де що знаходиться. Я поїхав, Стрімглов туди там закупити, як вже згодом волонтери це називали. Комплект No1. Тапочки, ну, там, чашки, різні речі, необхідні, які в першу чергу треба. Телефон мобільний, там, простий карточку, оператор, щоб він міг зв'язатися з родичами. Там були інші хлопці, іншим хлопцям вже почали купляти. Коли вже там підключився мій товариш. Да, ми зрозуміли, що це якби системний характер, проблема має. Я якби не можу знаходитись постійно в Харкові і заходити там на територію частини, і треба допомагати. Вже з'явились люди, які мають бажання взагалі допомагати, да і знають про те, що є проблеми. І ми почали думати, як вирішити питання з постійним знаходженням волонтерів там, якогось пункту, отриманням допомоги, потім передачі цієї допомоги хлопцям. І потім я вже приїхав в Київ. Центральний військовий шпиталь прийшов. Тут вже все було налагоджено. Ми створили свого роду такий координаційний центр при шпиталі у Харкові. Так так. скільки там людей працювало? Там було три людини. Потім ще з'явились люди. Ну, це з самого початку було. Потім вже з'явилась там організація. Здається, там керівником була чи координатором Ярина, сестри Милосердя, чи допомоги. Я mm. точно не пам'ятаю. В них теж ну вони підключились. Я приїхав в Київ. Я зрозумів, що тут налагоджено все. Да? Я просто зайшов на волонтерський пункт волонтерської сотні і сказав, ось мої руки, ноги використовувати фізично, що треба допомогти, все допоможу і таке інше. І паралельно я зустрівся в Київському ну, так співпало знаєте, з начальником військово-медичного департаменту, що тоді був Андронатій Борисович. Mm -hmm. І поставимо декілька запитань з приводу проходу там і можливості допомагати хлопцям в Харкові. Да, він відрогував ну, як так адекватно, да позвонив зразу начальнику шпиталя, і питання з проходом вирішилось для там певної групи людей. Вони там дали копії своїх документів, бо це військовий об'єкт, і якби почалась допомога вже в Харкові. Ну такі це нюанси, але вони якусь таку вирішальну роль. Ну, насправді це такий певний етап розвитку волонтерського руху, з корма там щодо допомоги в медичних закладах військових. Тому що ніколи... ну, я вам скажу так. 2014-му, от ми як журналісти з тим зіштовхнулися. Дуже взагалі не було розуміння, як збирати гроші, там потім як їх розподіляти, що купляти. І от ця координація, ну врешті, решт я зараз дивлюсь, що залишаються такі великі благодійні волонтерські фонди. Залишилося. Тобто а раніше всі волонтери, зокрема, і журналісти, діяли так. Дуже окремо, а потім Точково, вже почали да. Да, гуртуватися. Точково, абсолютно вірно, ви праві, я з вами повністю згоден. І потім згодом ми почали розуміти, ну, всі пам'ятають той період 20 15 2015 року, коли була нагальна потреба в бронежилетах, касках, аптечках. Берцах. Там багато шубу. Ну, там ну, там дуже-дуже багатий був список, і ці точкові питання. Там окремі волонтери, такі там як я, ну невеликі, там я не кажу про організації, да вони вирішували там в колі своїх знайомих через Фейсбук. Там, за зачасту кожного був свій підрозділ, якому допомагали, так, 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 там так, так. знали потреби конкретно. І логічним було, що першим підрозділом, яким я почав допомагати, ми почали, ну мої друзі, також так. це був батальйон, якби там, де служили мій батько і дядько. І ми знову ж таки перша наша поїздка це були аптечки, були амуніція, бронежилети, каски, одяг військовий, там, їжа, ну різне різне вода і таке інше. Потім згодом почали з'являтися від інших підрозділів запити на допомогу і почали допомагати. Якось так склалося, що більшість із них це були. Десантні підрозділи, якби там 80-ї бригади. Ну, ну, це не дивно, тому 25. що десантні да, підрозділи вони ж брали участь в найскладніших боях. Так, тому... вони першими були, так, вони тому першими це якось були. так логічно. А як, як ти вирішив взагалі йти служити? Ну, чому було прийнято таке рішення? Коли? Дивіться, це був 2015 рік, це був серпень місяць, ну, це серпень це я вже коли пішов, угу. а вирішив. Е... Ну, ми вже трошки чіпляли цю тему, ваш колега зачепив. Що згодом, коли в мене з'явилось зрозуміння, що необхідності з вирішенням проблем таких точкових, да коли вже налагодилось там постачання їжі, води і таке інше, там логістика трошки вже армія, якби машина державна вже наздогнала, нас я зрозумів, що. ну ці точкові, типу, возити, там возити картоплю з Києва там, на Донецьк, ну це не потрібно. А нагальні всі потреби з амуніцією, таке інше, вже якби і закриті. А що необхідно, там специфічне, є великі організації, волонтерські, які ці питання вирішують і оперативно, і якісно, коли ти прийняв рішення йти служити так, до збройних сил, то питання куди не стояло, так? З огляду на те, що ти допомагав, так? 95-й там був твій тато-дядько, то рішення було прийнято. Ну, миттєво. Абсолютно вірно. Ну, знаєте, ще я пам'ятаю своє дитинство. Я думаю, кожен це може згадати з хлопчиків, коли був хлопчиком, да, там, із чоловіків, і фільми там, в зоні особового внімання, і коли все, все меркло вокруг, да, і там вулиця, футбол, все. Все зупинялось, і ти дивився цей фільм: десантники, там, десантування, парашути, бойові задачі? Це було круто, так? Да? Ну, ну а, але, попри таку романтику, складно було? Ну тому що це все таки спецназ це не просто е, військові, так вони спеціально підготовлені. Як було складно інтегруватися в такий спеціальний підрозділ? Ну і цікаво, військовий досвід у вас до цього був ні. ні. Військового досвіду не було. Я вам навіть більше скажу, ну як є, так і буду казати. Я кожен призов там заносив в військомат, да, щоб не йти служити, бо в мене була робота, я закінчив університет. Я зараз гадаю, скільки там 130 доларів коштувало це. Кожен призов, щоб мене не звали. Ну, Сподіваюсь, зараз не так. Ні, Сподіваюсь. коли ну я ж вам кажу, свідомість, вона багатьох людей вона змінилась. Ну реально. Якби, Коли я прийшов військкомат вже з відношенням з 95-ї бригади і поклав його на стіл воєнкому і сказав, я йду служити. Він сюди, не, питав, не питав, де 130 доларів. <говорить> він, напевно, ні, ні, думав, ні. де ж його справа? На, на той час вже лежи. був інший воєнком, і все було вже інше. Да? І я прийшов, поклав ну, це відношення, кажу, що треба мені зробити, які там документи зібрати, щоб піти. Я хочу туди йти, я туди піду. Ну, Там перелік документів мені дали, я його зібрав, там довідки і такі інше різне. І коли б вже пройшов медичну комісію, там і таке інше, чи це раніше було. Коли я зайшов, там є такий кабінет, е, архів, чи щось таке, де лежать всі справи призовників. <кій> і я пам'ятаю. Винком каже, такий рік народження. Сюди справу дайте, будь ласка. Там жінка, жіночка сиділа, вона відкрила там шафу, і там якась така окрема була поличка. Напевно, тих, що за 130 доларів, знаєте, вона така окрема там стопочка була. І вона так е спочатку переглянула всі загальні, а потім ну, не знайшла. Потім туди раз-раз і знаходить мою справу, там, на тій поличці, так повертається, на мене дивиться. І, і воєнкому каже, так він же ж, це не давай сюди, він сказав, і все. І все, я пройшов всі необхідні процедури, зібрався документи, і вже 31 числа я був на території частини. І 30... а коли в АТО, 31 серпня я 31 серпня був наказ прийняти мене у лави Збройних Сил, mm -hmm. зокрема, 95 го отримую аеромобільну, ще тоді бригаду. Я за цей день пройшов всі служби, там речував, ти стану, стаєш на, на довольстві, як кажуть, військові. Да, там отримуєш продаті стат, такі інші форму там. І, там показали казарму. І через три дні, 3-го числа, я вже був в місті Слов'янськ на базі 95-ї бригади в, в ювілейному. Какаш було, наскільки складно було там. ну Тобто я так розумію, що е, ну, часу на якусь особливу підготовку не було. Ну, е, якщо, Тут два аспекти є: моральний і фізичний. Моральний, звичайно, моральний було, було тяжче. Моральне було тяжче. Чому? Тому що е, свої порядки, свої правила, свої принципи, е, те, чого в мене в житті не було. Да? Коли я зрозумів, що блін, за дуже там дрібними речами треба ну, якби питати у керівництво. Там я людина там вже доросла, самодостатня, Ну, і да. ти, ти звичай освіту, але я так розумію, ти ж був солдатом. Ну так, я прийшов солдатом Пришов і солдат. кож... там піти в магазин, треба запитати, а чи можна піти в магазин? Я якби з мізками розумію, да, що це необхідно, що це такий порядок, не тому що там хтось хоче чи там принизити, чи ще щось. Але ну, це незвично, якби я не звик так. Ну і десь був час, там, може, місяць-два, коли я звик <кій> звикав до, до цієї системи, до, до того як правильно себе вести, хто, хто тут головний, що можна, що не можна. До кого за наказами, такі інше. А якби, звернутися, дозвольте йти. Я такі, ще такі, до того, коли інші. прийшов на службу, я вже статут читав. Я, ну, в мене така, треба читати правила, чи норми, чи постанови туди, куди ти йдеш на роботу чи щось таке. Що Бо разом... як кажуть, військові, кожна літера або кожне слово в статуті, воно прописано кров'ю. Так, да, в статуті караульної служби, так. І раніше була така, він був червоного кольору, він і є, здається, червоного кольору. Чому, я пам'ятаю, у нас були уроки там, до допрозивної підготовки юнаків, і у нас тоді ще там полковником авіації, був там, вчителем. А ви знаєте, чому він красного цвета? Тому що він написан кров'ю, там, устави тут запам'ятався. Саш, а... ну окей, а про бойовий досвід? Скажи, будь ласка, ну коли, через який період, ти вже потрапив там, де складно на на передову, і можливо, там от щось таке, що було найскладніше, запам'ятав. Я вам скажу, бо коли я ще волонтерив, да, так просто, просто вискажусь. Я залишався там на 3-4 дні з підрозділом на передовій на нулях, і там трошки підвойовував. Набирався досвіду, до добре, що вже напевно з тими, з ким підвойовував вони, демобілізувались, бо вони би отримали на наріхи за, за таке. Ну насамперед, чому отримали? Я думаю, що більшість е, волонтерів так, так робили, тому я не думаю. Підвойовував. Да, може, це десь порушення, якесь, чи щось могло їм якась там догана, чи ну, насправді? Там... Я думаю, що це було бажання підтримати морально тих, для кого ти працював, кому підтримати допомагав. Підтримати і навчитись, бо я вже розумів, що я піду. Ну, як... мені треба а, було... вже тоді. Да. Ви зрозуміло, що ну, буде та тут. Я готувався. Одне іншому не Е, Трошки навчався, дивився, як правильно, задавав питання, там і такі інше. Слава Богу, люди були з дуже великим досвідом, які там і в миротворчих місіях приймали участь, і тут же на цій війні там і кіборги, і в багатьох військових операціях також приймали участь в себе вже на В країні. Да? І цей досвід вони потроху передавали, розказували, ділились інформацією, якимись там секретиками і таке інше. Я потрошку-потрошку навчався. А ким ти був в армії? За спеціальністю ким ти був? Я прийшов солдатом на посаду помічника гранатометника. Угу. Ну, так, з гранатометниками в мене і до кінця і склалось. А звільнився я головним сержантом гранатометного взводу, ТВО командира взводу. Не Хто було? були ті люди, які поруч з вами служили? Тобто вони прийшли теж за позовом серця, вони були патріотами, що їм рухало? Більшість так. Коли я прийшов, це була ще шоста хвиля мобілізації, і якби більшість людей це мотивовані, були мотивовані люди служити і захищати свою батьківщину. Та да, були різні там, хлопці, як і в інших підрозділах. З якимись там, може, проблемами, але більшість з них це мотивовані люди захищати свою батьківщину. Частина не ма не маленька частина з них це були професійні військові. Я просто згадував під час, от, коли у нас ми завершили першу частину, що ми також другом їздили до Ізюма, і була така тоді проблема, да, їх називали аватарами, бо люди, які потрапляли в армію, тоді просто через повістку військкомат ну, знімали психологічний стрес за допомогою алкоголю. Я вам скажу навіть була. На Оскільки такі, я знаю, 95 такі, їх було найменше в кількість. Вони були так. Я, я не можу сказати найменше чи найбільше. Я просто не проводив статистику Вабуть, скільки ніхто якого. Да. Ну, а, я скажу, ну, була, да, шоста, шоста хвиля була проблемною. Проблемно, справді, да. Проблемною так. Тому я Не буду... — не було стільки бажаючих уже Пер... йти за власним переконанням служити, і шоста хвиля була трохи проблемною. — Була проблемною. В мене були конфлікти. Навіть. Якби приміняв якби методи виховання фізичного характеру до таких людей, коли вже ніякі інші методи не діяли, було і таке. Були в мене люди, якби в взводі, ну, досить дорослі чоловіки, доросліші за мене, яких треба було виховувати. Це дуже якби не дуже звично. Так. І іноді не педагогічно. І не педагогічно, так, але були такі моменти, що такі методи вони якби мали більш ефективний вплив на цю людину. Були в мене такі. Ну, насправді так, такі реалії нашої російсько-української війни, так, коли. А молодим там хлопцям, дітям ще по 23 роки, які там вчора закінчили академію сухопутних військ, до прикладу, так приходилось керувати підрозділом, де були люди, які вдвічі за них старші, там батьки їм годяться. І тут, власне, якраз проявлялась професійність таких командирів, які можуть вести за себе людей. Я вам так скажу: у нас навіть підрозділи були. У нас дуже молодий командир був. Мій командир роти йому було 22 роки, коли я звільнявся. Це досить молода людина, реально. І якщо подивитись на нього то і за зовнішнім виглядом, ну, років 19-20 можна дати. І були конфлікти, коли на нього такі чоловіки, як ви кажете, кидались за віком. І знаєте, мені по життю дуже не подобається, коли чоловіки, чомусь це характерно для чоловічої частини суспільства, коли не мають ніяких аргументів вагомих, так? Раціональних. Чомусь зразу свій вік приплітають при вирішенні будь-яких дискусій. Ось я старший. Так що, ну, давай конкретно розбирати ситуацію. Де ти правий, де ти не правий. Якщо ти не правий, то і ти старший, то це, це навпаки тобі ніякої честі не робить. З тебе спрос більший я так старше. розумію, що вони авторитетом мовляв, я старше, в мене досвід В мене більший. в підрозділі це не, не, працювало. не працювало. Я ці речі при присікав зразу. Ну це неправильно, це нелогічно, і ну, як мінімум. Ніякої раціональної для мене немає. було дуже показовим в 2017 році, пам'ятаєте, коли були зміни до правил призову молодих людей, коли з 18 підняли вік до 20. -ти. І тоді начальником генерального штабу було прийнято рішення за власним бажанням з району АТО вивести всіх. Тих, кому менше 20 років, ну тобто не грало там, що призивали на строкову службу з 20, а в районі АТО служили там діти, яким до 20. Угу. І а, тоді прийшла вказівка начальника генерального штабу. Я якраз була в АТО в ротації, і для мене було здив... ну, здивуванням там мега. Коли жоден молодий хлопець до 20 років за власним бажанням не захотів їхати з району, а то їх було дуже багато, особливо в 36-й бригаді в морської піхоти, вони якраз на той час були в Широкіно. Вони сказали, ні, ми звідси виїжджати не будемо. Як цьому прийняли рішення для себе? І ти, коли дивишся на цих дітей, розумієш, наскільки в них така сильна ну, сила волі є, да? І коли ти чуєш про якісь такі розповіді про аватарів так, дорослих так, чоловіків, так, так, які так, так. скиглять, ну диво. Да, да, інше да. покоління вже так, а вони народжені в Україні вже незалежні, як говорять місцеві жителі на сході, так вони кажуть, що в тих дітей, які народжені в незалежній Україні, в них питання не стоїть уже чи Росія, чи як, вони не розуміють того, а питання якраз боротьби за розум людей більш старшого віку, у цих людей взагалі відсутні асоціації пов'язані з Росією. Ну реально, вони, ну якби їхня свідомість не, апелю... не апелює до цього. Там пам'яті якось там молодості з Росією, там савком і таке інше. Цього вже немає, тому і питання не стоїться логічно. Ну і до речі, як склалися відносини стосунки з місцевим населенням? Були конфлікти чи не було? Ну, були, але ну, вони не несли такий дуже дрібний характер, там не, не поздоровитись чи якось там. Доту сказати там у бік, і такі інше, вони загрози точно не несли. Бо, по-перше, у нас дуже були, були чому були і є дуже грамотні командири, які, якщо ми знаходились в районі, де якби такі умови, що нам треба жити разом з місцевим населенням, воно поряд, виставлялись блокпости, кордони, чергування, і ніхто не міг там дивитись чи якось. Впливати на нашу службу дуже рідко пересікалось. Ну, До речі, з огляду на це, там яка би страшною війна не була, так але вона призвела до того, що в збройних силах створено цілий напрямок діяльності це цивільно-військове співробітництво. І тепер в кожному підрозділі, які знаходиться в районі, АТО, є сіміки, так звані, сіміки, так, так які працюють з місцевим населенням, аби переламати цю негативну думку про військових. Так, я ще волонтером, коли був, ми через сіміків дуже часто заїжджали в підрозділи. Вони якби такі зв'язуючі Ну Звичайно, так, да. звичайно, вони зараз є. А ну, скажи, будь ласка, зараз ти спілкуєшся з тими людьми, з ким ти служив? І наскільки близько? Так. Дуже часто зізвонююсь, коли ну, зараз хлопці вже повернулись зі Сходу, коли були на сході, майже кожен день дзвонив. Саш, ну. Було прийнято рішення, вже підійшов час, сталася демобілізація. Як ти повертався до мирного звичайного життя? От скажи, не складно тобі було а, е, не питати в командира про дозвіл? Е, вже тут ви маєте так. в цивільному житті? Ні, не складно. Не складно. Ні. Не треба було з цьому напрямку. Якби перебудовувати свою свідомість, не прийшлось нарешті. Поговоримо, як же ж як ви повернулись, тобто які складнощі були. Психологічні, наприклад? Були складнощі. Не скажу, що не було, буде неправда. Були складнощі, тому що для мене, як як я зробив висновок, тому що дуже різкий перехід. Тобто ти знаходишся в середовищі з своїми правилами, принципами і такі інше, і тебе різко, ти переключаєшся на інше середовище, там, де. Інші правила і принципи, так? Е, і було складно це було десь, е, може, місяці два, коли взагалі нічого не хотілося, не розумілося, що як який перший крок робити, що потім за цим кроком, куди йти на роботу. Е, е, чому. Мені так не телефонують, як раніше, коли я був на, в цивільному житті. Телефонували там телефон був тут червоного кольору. Там допоможи з тим, приїдь туди, а давай сходимо сюди. Тут взагалі якби цього немає. Взагалі, ті асоціації, які були з мирним ну, в цивільному житті, у мене до служби, вони ж повернулись так, бо я вже знову тут. А якби частини якихось речей взагалі немає. І як і що робити без них, я не знаю. Там дзвониш друзям, ну, вибачте, там зараз зайняти, там, ще щось там зайняти". Ну, Якби люди не відмовляються там, допомагати, але в них там своя сім'я, свої проблеми, я теж це розумію. І дуже було складно переламати все це, зробити перший крок. І складність була в тому, щоб зрозуміти, який з можливих кроків. Правильним буде зробити першим. Ну якраз, якраз ми повертаємось до того, так що ми про що ми говорили говорили неодноразово про соціалізацію ветеранів, так що першочерговим має бути психологічна реабілітація для того, щоб підвести ветерана самому прийняти рішення і зробити перший крок, чи то змінити професію, чи то йти вчитися. Правильно абсолютно вірно. От тому, що я розумію, що людина, яка не зайнята нічим, вона починає. Купатись в собі, так. і можливо, в оцей ПТСР і з'являється, починає так. розвиватись, так Так. коли Дуже... прийшло рішення, що ти от хочеш займатися якоюсь справою, чи ти шукав роботу? А які були пропозиції, чи можливо ти хочеш щось змінити в своїй світ? Я, я там був на різних курсах, навіть курсів помічників народних депутатів. Я себе шукав угу. де де як ну? Я там починав працювати деяку там халтурку робити зі своєї спеціальності. Ну були там думки: а може змінити спеціальність, це про те, що ти кажеш. Mm -hmm. Оксана може, я буду краще в чомусь іншому. Я вже в мене в мене ще якийсь додатковий досвід там зі служби з'явився навіть там думки, може в охорону кудись піти. До речі ну, там різного до, роду до речі, було. це цікава теза, тому що ми, от в, в проектному офісі зі створенням міністерства ветеранів, говорили, що це а, майже у всіх а, таке є бажання змінити. І люди реабілітовуються і соціалізуються власне через зміну професії. Так. І ми говорили навіть, що цікаво зробити дослідження, певне, чому саме так стається. Це дуже круто поспілкуватись на цю тему з Андрюхою Козінчуком. Він взагалі дока в цьому. Я думаю, Як що Андрій би... Козінчук буде одним із героїв нашої програми цієї. Так. До речі, а чому ви не думали про те, щоб. Можливо, думали про те, щоб повернутися на попереднє місце роботи? Ну, по-перше, компанії, в якій я вже працював, не було. Ну, вона там розпалась, люди вже там почали. Знаходити в інших різних місцях там роботу моєї колеги, з якими я працював. А якби спеціальність, за якою я працював, щоб повернутися до неї, я не знаю. Чомусь мені здавалося, що не дуже хочеться. На той момент я шукав роботу за своєю спеціальністю. Не дуже багато пропозицій було взагалі. Це ж ну. Про роботу, от, яка близька до твоєї спеціальності, про цей грандіозний проєкт, в якому ти зараз працюєш з будівництва 184 гуртожитків для військовослужбовців. Так. Розкажи, тому що знаю, що це зовсім інший підхід. Підхід глобальний, серйозний. А що це за проєкт? Як ти туди прийшов? Хто тебе запросив і в чому він заключається? Я вже на той момент. Працював, де я зараз дистанційно вдома працюю, я роблю там топографію, різну документацію з моїх порядку, допомагаю друзям, ну, це мої друзі з цивільного мого життя, заробляю собі цим на життя. І розумієте, я вже не можу якось не допомогти країні розвиватись. Я вже якби цього, цієї роботи, я розумію її важливість. І я, це, ну, Ці думки тут, вони постійно прислала. Тут присують. от якраз приклад такої еволюції волонтерства в Україні. Так? Так. Коли від волонтера, який возив одяг бронежилети, да, угу. ти дійшов до експерта з будівництва в великому проєкті для військових. Правильно? Ну, експерта це дуже гучно. Ну, ну якби... не, не будь скромним. Просто. Я розумію, що допомога вона має нести якийсь системний характер, і вагомість в цьому і полягає. Тобто ці точкові, як би речі, вони, вони на часі дуже на короткому проміжку часу. Треба допомогти ось зараз, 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 це як було в 2014 році. Далі треба допомагати в системних змінах, реформуванні системних змінах і таке інше для того, щоб відчутньо це було з часом. Це зразу не виходить, на жаль, ні в кого, ні, ні в якій країні світу так не відбувалось. Якийсь проміжок часу правильний алгоритм дій, прийнятий тим чи іншим політиком, там, наприклад, Терезою Мей там, Великобританії, і всім здавалося, що це неправильно на той час і народу, і іншим політикам у Великобританії, там, е, в інших країнах свій досвід. І в нас так само зараз свій досвід. Унікальний, і, унікальний так. Е, я дуже не розумію ту частину населення, яка з негативом приймає будь-які зміни. Я розумію, що є якийсь страх, є небажання повторити помилки, якісь і таке інше, але він дуже гіперболізований у кожного з людей. Ну, у більшості людей це неправильно. Чому, я думаю, моя думка, не вистачає знань, не вистачає розвідку. У нас народ є частина активна. Прогресуюча, але не більшість. Ну, це реально, будемо чесними. І і як коли наша більшість народу України вона буде прогресивною, вона буде розвиватись постійно, тоді цей результат, який ми хочемо бачити вже зараз, він буде ближчим до нас. На жаль, нічого не роблячись, швидко нічого не буде. Давайте спробуємо прийняти телефон. Не вдалося нам прийняти телефонні дзвінки. Ще раз нагадаю телефони 044 237 0353, Варті дзвінка згідно з терефоном вашого оператора. Алло, слухаємо вас, Здравствуйте, Максим Дуповорот Харьков. дня. Питання, я хотіла благодати вашому гостю виразить. Знаєте, очень бы хотілося, чтобы я просто понимаю, что если такие люди, как ваш гость будуть ростити нашу молодёжь, нашу страну і вести її вперед, то будуть нас, ну, я не хочу, щоб нас боялись, будуть нас уважати, та же саме в кавичках датскі народы. Спасибо вам огромное и классно, что почти вести вернулись. Дякую. Спасибо вам. Давайте спробуємо ще прийняти дзвінок. Алло, вас, Добрий день. Алло, вас, слухаю в своєму ефірі. Добрий день. О, добрий день. Добрий день. Так, вже в ефірі. Я би хотів да-да, я б хотів спитати вашого гостя, коли до нього прийшла думка про те, що що от росіяни там і другі, що вони такі вороги, що треба от йти і вбивати друг друга. Може православний, православного? Чи як там? Дякую вам за дзвінок. Е, ну... Це компрометуюче питання, реально. Ну я відповім, мені не складно. Е, такої думки не було. Ну в вашому питанні, вона, якби ви хочете, щоб я відповів так, я по-іншому відповім, бо це неправильно. Таких думок в мене не було. У мене була думка, що це моя земля і мені її необхідно захищати. А хто, хто ворог, росіянин чи хтось інший, мені вже байдуже. Національність тут не має значення. Так, Саш, повертаючись до, до мого питання, розкажи про проєкт 184 казарми. Для кого ви їх будуєте? Яким чином ти контролюєш це будівництво? Це проєкт Верховного головного Він направлений на це перша така ступінь системних змін з приводу забезпечення житла військовослужбовців. Це не гордиче питання гостро. Так. Було всі знають, що. Це будівництво відбувається за рахунок повернених коштів з Європи, які були вкрадені Януковичем. Mm -hmm. За що велика подяка Генеральній прокуратурі України, це її робота. Е і коли вон ці кошти були повернуті, коли було вже рішення прийнято, і це вже було як даність, так, mm -hmm. стало питання, як їх використати для армії. І тоді е було. Ну, один з варіантів був купити вже готове житло, там, квартири військовим за ці гроші. Ну, це круто. Ну, квартири, всі скажуть, що це круто, але це не вирішить проблему системно. Тобто, ми купимо житло, дамо його військовим чи там, вже, вже пенсіонерам. І все. На наступний рік нам знову з цією проблемою стикатись. це, не, Ми не вирішимо її. Гроші витратимо, а проблему нагальну не вирішимо. Тому е верховний головнокомандувач запропонував якось системно підійти в плані будівництва службового житла. І оскільки найбільш нагальна потреба, якщо брати, зауважу, якщо брати взагалом армію, найбільш нагальна потреба це забезпечення житлом першої ланки. Ну, У нас дуже багато. З 2014 року по сьогоднішній час з'явилось нових підрозділів, нових бригад. Це 50-ті, 50 ну, так я назву, mm -hmm. не буду перераховувати їх. І це бригади, які в основному не мають свого ППД, як кажуть військові. Пункту постійної на, дислокації. Пункту постійної дислокації. Тобто місце, де вони приїжджають сюди, на велику землю. На відновлення. Да, там є відновлення. їдальня, є. Казарма, є там душові, бані і такі інші де вони служать, проходять службу, і там, хто живе, хто не живе, у кого які умови, хто місцевий або ні. Більшість людей, які служать зараз, не секрет це ні для кого що у нас не вистачає військовослужбовців за контрактом, треба поповнювати ці ряди. і однією з мотиваційних речей, якби є доступність житла нормального, не так, як. Савку було велика кімната, двопроверхові ліжка, взльотка. Там хто військовий, той зрозуміє, про що я кажу, там тумбочки і таке інше. А які ці гуртожитки нові розкажи? Оскільки ми змінюємо нашу систему і реформуємо міністерство і армію під стандарти НАТО, то ми вирішили взяти на озброєння якби, я, систему проживання там військовослужбовців. І Тобто, ну і адаптувати її під наші реалії, наш менталітет, і таке інше. Якби маючи досвід людей, які працюють в нашій групі військових, мене там, Льошу Петрова, на початку це був ще Мартін Брест, так ми почали думати, як можна змінити цей проект, ну, як змінити проєкт будівлі, щоб він максимально задовільняв потреби військовослужбовців за контрактом. Та був сучасним, відповідав сучасним вимогам. І нам це, я надіюсь, вдалося. Так, да, хтось скаже: от хочеться, щоб там було ще то-то, то, то, то. А то, то, є ряд умов, які нас трохи сковують. Не можу. В якості кого ти працюєш в цьому проекті? В якості project-менеджера, ну, проекта взагалом. Тобто я відповідаю за ряд питань. Це були торги на Прозоро, це була це були, там, смітна документація, кошторисна, яку ми перевіряли. Зараз це контроль. Я їжджу по будмайданчикам і перевіряю хід будівництва, як він відбувається, якість цього будівництва. Тобто, ви суворий ревізор, і згідно графіку. Мега Можна так сказати, але ну, я би так не виразився, що прям суровий ревізор. Та людина, яка не тільки я. Просто частину якихось об'єктів я беру під контроль, частину там Дарина, наприклад, це людина, яка в основному. Запропонувала і вносила зміни в проект, і дизайн розробляла там, меблів. таке інше. На жаль, просто час вже нашої програми вичерпаний. Дякую, пане Олександре, що завітали до нас в студію. Нагадаю, що на студії був Олександр Погрибиський, волонтер АТО, десантник 2-го батальйону 95-ї окремої десантної штурмової бригади. Зі мною в студії разом працювала полковник запасу Оксана Гаврилюк. Дякую вам. Це спільний проект Радіо НВ та інформаційно-координаційного центру Жити заради життя Радіо НВ.